Чим вистачило рішучості виділитися з натовпу? Я не хочу програти в этом шоу. Але не всі були готові до таких випробувань. Я устала. Тут усе по-справжньому. З суворими правилами шоу-бізнесу. Це шоу перевернуло моє життя. Найталановитіші. Нам було тяжеліше всіх. Найзавзятіші. Юля, на сцену! Юля, вставай! І просто бездоганні. На ваших очах витримали зіркові тортури, щоб бути гідними місця у мегапопулярній групі. «Хочу у Віагру» у п'ятницю о 21:00 на 1+1.